Такий вигляд має ілюмінація у парку на вулиці Плеханівській. Раніше тут була зелена зона, а тепер, після реконструкції, фентезі-парк. Тут встановили фігури фантастичних героїв та світлові конструкції. Повісили ілюмінацію між деревами, як імітацію зоряного неба. Будівельним парканом цей парк обнесли ще у 2019-му. Весь цей час тривала реконструкція. Тендерів проводили три. І загалом роботи бюджету міста обійшлися у щонайменше 140 мільйонів гривень. Суму підрахував представник Харківського антикорупційного центру Євген Лісічкін. Він каже, скільки коштувала ілюмінація, окремої суми в документах немає. В цьому році з'являються два договори по Плеханівській 94 напроти на 46 мільйонів гривень і по Дніпровській вулиці 63,5 мільйони і загальна сума 110 мільйонів гривень фактично. То ці два договори, ясна річ, що були направлені на світлодіодні конструкції, світлодіодні проєктні оці всі фігури фантастичних героїв, те, що ми можемо бачити, ілюмінацію, зоряне небо і так далі. А така ілюмінація вже два роки встановлена на початку Сумської та на вулиці Пушкінській. Дві гірлянди, їх у мерії називають «зоряне небо», обійшлися місту у понад 33 мільйони гривень. І цю суму під час виборчої кампанії нинішній мер Ігор Терехов називав завеликою. Нам більше не потрібно покупати. Нам більше не потрібно зіркове небо за такі шалені кошти. І цього не буде більше. І про цю обіцянку йому нагадали перед інавгурацією. Знімаючи з себе повноваження секретаря, я хотів би, щоб ви не зняли з себе обіцянок, які давали. Ви сказали, що в Харкові не буде зоряного неба і відкрили парк за 80 мільйонів. На це звернення Терехов не відреагував. У самому ж парку по обіді гуляє Ірина Вєрнік. Питаємо, чи не задорого такі роботи. Я не спеціаліст, я оплатила, я рада. Можна було, мабуть, зробити менше і витратити втричі менше. За менше. Це, мабуть, що забагато, але дітям подобається. Є де гуляти. Лісічкін каже, у документах в системі «Прозоро» закупка та встановлені ілюмінації проходять за сусідніми адресами. Звітів про виконані роботи комунальники не опублікували. З цього року управління екології благоустрою в минулому департамент комунального господарства повністю перестав публікувати кошториси і неможливо побачити навіть наскільки було завищення вартості робіт, вартості матеріалів. Оскільки ж обійшлося зоряне небо у фентезі-парку, два тижні Суспільне намагалося з'ясувати у начальника управління екології та благоустрою Олексія Богача. Це він відповідальний за реконструкцію. Телефоном він відмовився давати коментарі, не відчинили журналістам і у його приймальні. Руслана Богдан, Кристина Матюхіна та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.